OMTV.ua про головне. Бої йдуть тяжелі, обстановка дуже напряжена. Під Сіверськом була розгромлена чергова російська колона. Треба сказати, що противник достатньо серйозно зараз обороняється. Цього разу це зробив підрозділ «Інкогніто» 54-ї бригади Збройних сил України. Можна відзначити, що в цьому бою зіграли роль зуби дракона. Екіпаж російської БМП спробував подолати цю перепону через уже пророблений прохід. Однак українські сапери встигли заздалегідь його замінувати, внаслідок чого бойова машина розлетілась на друзк, а біосміття розляглось надалі удобрювати українську землю. Ну, а якщо про дрони, то давайте розповімо про те, як наші дрони літають. Дрони «Камікадзе Гур» вперше вразили кораблі Російської Федерації у Каспійському морі. Відстань від державного кордону України до об'єкту ураження понад 1500 кілометрів. Внаслідок цих ударів вражено щонайменше два об'єкти – це ракетні кораблі «Татарстан» та «Дагестан». А також, ймовірно, є пошкодження малих ракетних кораблів проєкту 21-631. Все ж 1500 кілометрів – це показник. Плече нашого ураження настільки суттєво збільшується? Ну, це дуже добрий показник. Це показник не лише того, що збільшується плече нашого ураження, це показник того, що працює українська оборонка, що ми почали вже разом робити досить серйозні машини, і які долітають до досить великої території, на дуже велику територію. Там, здається, від лінії бойового зіткнення по прямій 1000 кілометрів, а це від Києва 1500. Угу. От це дуже велика відстань насправді, і точність ураження на такій відстані, вона просто дійсно вражає. І, ну, судячи з тих відеокадрів, які ми бачили, особливо там з причалів, то російські військові були дійсно вражені у повному сенсі цього слова. І вражені, і отримали дуже гарні відчуття. Хай би так було більше. І от все це разом, цей комплекс дій, він врешті-решті призведе до перемоги. І те, що ворог буде вимушений покинути територію України. Ну і тоді до ще однієї заяви від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він підбив своєрідні підсумки операції у Курській області і повідомив, що російські війська на цьому напрямку втратили понад 20 тисяч військових вбитими та пораненими. Поки що нам не залишається зрозумілим факт, чому саме зараз пан Сирський вийшов з таким підбиттям підсумків, але деякі депутати, зокрема Мар'яна Безухла, почала звинувачувати Сирського в тому, що готується операція по відведенню наших підрозділів із Курської області. Мовляв, толком нічого і не дала ця операція, а тут ми ще й війська звідти заберемо, і от все пропало. Що скажете? Нічого не можу сказати, тому що коментувати без угла – це дуже важка справа. От, я не беру за цю роботу, будь ласка, до когось іншого. А Сирський, він, певно, щось там відбувається на горі. Може, Трамп виграв, то він про щось каже, про щось. Але я не думаю, що це питання стоїть про відведення військ з території Російської Федерації. Певно, йдуть якісь перемовини, можливо, йдуть якісь політичні процеси всередині України. Може, про заміну командувача, може, хтось там питає, намагається інтригу якусь плести. Все це разом якось воно має відображатись, а результат те, що 20 тисяч російських загинуло на тій території, це досить вражаючий результат роботи Збройних сил України. Не дарма Путін туди кинув там підсилення з Кореї. Ще одна історія з Курської області. Два дні тому там відбулося перше зіткнення із бійцями Північної Кореї. Financial Times про це написали. І вчора адміністрація президента це підтвердила, каже, що так, у нас є теж такі розвіддані. Але зіткнення було таке, м'яко кажучи, пробне. Пишуть про те, що корейців намагалися замаскувати під бурятів і перемішати з підрозділом росіян. Про що свідчить така дивна стратегія? Вони бояться в повній мірі кидати в бій необстріляних бійців? Ну, обстріляні чи не обстріляні бійці, то росіянам на це їм без різниці. Вони не цінують людське життя, і тому для них вони будуть кидати їх будь-якою ціною.
Ну, певно, в них є якісь атавізми, намагаються приховати те, що всьому світу очевидне. Це такий атавізм з Радянського Союзу. Да? От вони будуть ховати корейців, навіщо від цього світу, який бачить, що це саме корейці. Ну, я тут не можу якось розумно пояснити такі дії росіян, тому що, ну, певно, у них там є свої там секрети, які вони намагаються приховати від цього світу, що там будуть воювати корейці. Але навіщо вони це роблять? Ну, це важко пояснити. Отже, з звіту Deep State розпочнемо нашу розмову. Там кажуть, що за жовтень ворог окупував майже 500 кілометрів квадратних українських територій. І це найбільший показник за 2024 рік та за час російського контрнаступу, який триває з жовтня 2023 року, констатують аналітики проєкту Deep State. Чи варто лякатися цих цифр, як буквально розуміти те, що відбувається? Відбувається наступне. Тактика Збройних сил України – знищити максимальну кількість ворога. Тактика ворога – будь-якою ціною захопити як можна більше територій. Вони за ці кілометри платять життями своїх громадян і платять дуже високу ціну, надзвичайно високу ціну. І, власне, це є різниця між нами і ними. Тому що в нас головне – це життя, а у них головне – це вислужитись перед Путіним. От вся різниця – те, що відбувається. Тому сподіватися, що там вони підуть з цієї території, яку вони закупували самі, можна тільки тоді, коли втрати будуть настільки болючими для всієї Росії, що вони скажуть, що треба щось робити з цим. І почнуть там міняти владу в Кремлі і так далі. І саме на це розраховані, ну, стратегічні дії, так би мовити, ну, можна назвати стратегією, так, виграшу в нашій війні. Тому що втрати ворога мають бути максимальними на нашій території. Що, власне, відбувається? Пане Михайле, от таке просування вельми динамічне ворога за останній місяць – це в природі речей того конфлікту, який зараз відбувається, чи все-таки є у цьому якісь причини? Дехто називає прорахунки військового керівництва, хтось каже про передислокацію наших підрозділів з одних напрямків на інші, і тому так сталося. Ще хтось підкреслює, що ми зараз, набираючи, мобілізуючи людей, формуємо нові бригади, замість того, щоб доукомплектовувати старі і підтримувати на лінії бойового зіткнення наших бійців. Бачите якісь конкретні причини, чому так відбувається? Знаєте, я б диванних експертів послав туди, у ті степи, тримати оборону і з одного боку в голому полі, у степу, а з іншого боку перед ними стоїть самовбивча армія, яка за будь-яку ціну намагається, там, не врахуючи людськими життями, захопити будь-який шматочок території. Тому, друзі, давайте будемо спокійно дивитись на ті процеси, які відбуваються. Тому що можна виграти битву будь-якою ціною, але програти війну. Наша мета – це виграти війну, яку проти нас почала Російська Федерація. Точніше, Путін. Точніше, кремлівська верхівка. Срочные новости от Министерства обороны Российской Федерации. Бои в Курской области на территории Российской Федерации продолжаются. Прямо в эти минуты вооруженные силы нашей страны пытаются вытеснить врага на территории Украины в Сумскую область. Как известно, накануне Герасимов сообщил президенту о том, что ВСУ вторглись в Россию в количестве как минимум 1000 человек. Враг из России пока не вытеснен.